Шановні громадяни України, це звернення я хочу розпочати з важливих запитань і не менш важливих відповідей. Що об'єднує сьогодні 93% захворілих на ковід в Україні? Всі вони не вакциновані. У скільки разів, згідно досліджень, вакцинація зменшує ризик смерті від дельта-штаму коронавірусу? В 11. Скільки людей наразі помирає від ковіду у Великій Британії і Німеччині? У 12 разів менше, ніж навесні. Що об'єднувало вчора більшість померлих від ковіду в Україні? Всі вони були не вакциновані. Скільки людей у Європі зробили вже 2 щеплення? 65% населення. Скільки людей в Україні не зробили жодного? 65% населення. Скільки щеплень за добу може робити Україна сьогодні? Майже 400 тисяч. Скільки вакцин сьогодні є на пунктах щеплення в Україні? Понад 10 мільйонів вакцин. Скільки становить сьогодні населення України? Понад 40 мільйонів. Що об'єднає завтра всіх українців, які хочуть, аби ці 40 мільйонів не перетворились на 20? Всі вони будуть вакциновані. Наразі ми готові до всього і забезпечені всім. Працює 536 закладів. Є 76 тисяч ліжок, з них 72 тисячі з киснем. Медична система готова як ніколи, але не треба перевіряти це на собі. Жарту про те, яка ми сильна нація і що нам радіація, не треба давати друге життя. Треба всім берегти своє власне. За минулі 2 роки у боях на Донбасі загинуло 146 наших військових. За минулі 2 доби від ковіду померло понад 1500 наших людей. За 2 доби через вірус втратили в 10 більше, ніж за 2 роки війни. Ви знаєте, днями я натрапив на думку одного нашого бійця на Сході. Може, не дослівно, але її сенс був наступний. Він звертався до наших громадян, до цивільних громадян, особливо ковід-атеїстів. На мить поставте себе на місце українських військових. Ми 8-й рік воюємо, ризикуємо, отримуємо поранення, ховаємо друзів, втомлюємось, але стоїмо і стримуємо ворога. Чому ви не цінуєте це? Не цінуєте наше і своє життя? І у мирних містах без будь-якого ворога вмираєте сотнями, тисячами, не від кулі або снаряду, а просто тому, що не хочете вакцинуватись. Жорстко? Так. Справедливо? Так. Чи почують? Побачимо. Одне знаю точно. Наші бійці на Сході продовжують виконувати свій обов'язок, захищають Україну та всіх її громадян. І вакцинованих, і невакцинованих. Від тих, хто хворіє з зазіханням на чужі території. Днями з'явилася інформація про можливе загострення хвороби. Наші західні партнери надали дані про активне переміщення російських військ вздовж українських кордонів і збільшення їх концентрації. Насамперед, ми дуже вдячні нашим партнерам за цю інформацію. Це доказ підтримки України, зацікавленість і обізнаність наших партнерів про ситуацію на Донбасі. З боку Росії ми чуємо закиди, що саме Україна затягує мирний процес і зриває зустріч у нормандському форматі. Я сподіваюся, тепер увесь світ чітко бачить, хто дійсно хоче миру, а хто концентрує майже 100 тисяч військових на нашому кордоні. Водночас, скажемо відверто, на 8-му році війни така поведінка нашого сусіду нас не дивує і не лякає. Дивує і лякає те, що це раптом стало відкриттям для деяких експертів
журналістів, деяких блогерів, які здійняли медіагвалт. Шановні, обстріли і вибухи, скупчення і переміщення військ відбуваються на фронті 8-й рік поспіль. Психологічний тиск з боку Росії на нас давно не діє. Наші спецслужби, наша розвідка володіють повною інформацією. Наша армія готова дати відсіч будь-кому, будь-коли і будь-де. Ваша паніка точно не допоможе їй, але може допомогти противнику, стати частиною інформаційної війни і принести країні не меншу шкоду, ніж бойові дії. У сучасному світі війна давно вийшла за рамки звичного поняття. Вона ведеться багатьма різними способами і видами зброї. Одна із них – енергетична. Сьогодні ми бачимо, як вона без пострілів, без вибухів може ставати зброєю масового знищення. Важливо, енергетична криза не в Україні. Енергетична криза сьогодні у світі. Безумовно, це впливає і на нашу ситуацію, але вона точно не така трагічна, як змальовують її деякі істеричні медіа. І точно краща у порівнянні з багатьма іншими країнами. Ціна на газ у Європі вперше в історії перетнула позначку у $1000, а згодом зросла майже до 2000. В цей же час в Україні вона складає $290. Попри рекордний ріст цін, дефіцит і світову енергетичну кризу, тарифи в Україні не зросли. Ціна на тепло для громадян лишилась на рівні 2020 року. Не у 20 разів більше, а так, як рівно рік тому. І ці ціни не зміняться до кінця опалювального сезону. Це зовнішні виклики, які, на мій погляд, ми долаємо достатньо успішно. Та окрім них є і внутрішні виклики. На жаль, як правило, створені штучні. Їхні бенефіціари добре відомі вам, їхні методи також. Щороку, восени і взимку деякі олігархічні структури починають гру під назвою «штучний дефіцит». Суть дуже проста. Розганяються новини про нестачу вугілля, газу, і попит зростає. Ціна збільшується, а платимо ми з вами. Я впевнений, що цьогоріч цю гру краще не починати. Бо крім вашого штучного дефіциту є цілком реальний наш дефіцит – дефіцит терпіння. А коли у держави закінчується ангельське терпіння, у когось починається пекельний період. Можна перевірити це. А можна просто допомогти своїй державі. Показати, що великий бізнес має не лише великі активи, а й велику свідомість, велику відповідальність. І саме тому він і є великим. Це стосується і наших великих деяких телеканалів та деяких засобів масової інформації. Енергетична безпека не менш чутлива тема, ніж війна. Маніпуляції несуть не меншу загрозу. Державі важливо, аби в оселях громадян були не тільки теплі батареї, але й чесні телевізори, чесні новини, а не постійні страшилки про зростання тарифів. Людям морально дуже непросто. Через ковід, війну та чимало іншого. Не треба кошмарити їх прогнозами і інсайдами з дуже надійних в лапках джерел. Що ми всі замерзнемо у темряві і без води. Згадайте, що ви четверта влада. Саме ви. А не перша п'ятірка Forbes. Акули пера, а не акули бізнесу. Зазвичай їх називають в Україні олігархами. Називають всі люди, експерти, медіа, але вони дуже не хотіли б, щоб так їх офіційно називала держава. Не вийшло. Минулої п'ятниці я підписав закон про олігархів. Можливо, зовсім юне покоління не знає, хто це. Тож коротко я поясню. У 91-му році Україна відновила свою незалежність.
але довго залишалася залежною від інтересів великого бізнесу і великої політики. Вже не пригадати, хто кого створив. Політики, які прагнули володіти великими статками, чи власники великих статків, які прагнули володіти політиками. Але і перші, і другі ніколи не мали батьківщини. Україна для них була просто ресурсна база. Державний інтерес – незнайомі смішні слова, а державний бюджет – джерело заробітку. Політика олігархів-політиків або політиків-олігархів дуже проста. Ресурси не для всіх, а тільки для них. Закон для всіх та тільки не для них. Вони купують депутатів, які лобіюють їхні інтереси, правоохоронців, які це не помічають, і суддів, які це прощають. А свої медіа перетворюють на артилерію проти держави, проти конкурентів. Ось така, мені здається, нерозумна політика. Цей закон – це перший крок, щоб покласти їй край. Дехто казав, що насправді закон пустишка, фікція і не буде працювати. Дехто – це один із відомих політиків-олігархів. Попри всі його слова, я щиро дякую йому. Те, що закон працює у перший же день після ухвалення, довів саме цей політик-олігарх. Переконуючи всіх, що він тільки політик, він мужньо втратив частинку себе і своїх медіаактивів. Я щиро вітаю колективи двох інформаційних телеканалів, що здобули реальну незалежність, зможуть нарешті казати людям правду і вільно працювати під керівництвом нових, незаангажованих і незалежних власників. Це народні депутати із партії цього політика-олігарха. Дорогі громадяни, на початку я казав про багато досить страшних цифр. Наостанок хочу сказати про цифри приємні. Сьогодні відбулось засідання Ради національної безпеки і оборони. Першим питанням було посилення нашого державного кордону через ситуацію у Білорусі. Хочу зауважити, це жодним чином не вплине на перетин нашого кордону громадян Білорусі. Мова лише про міграційні виклики та загрози. Наша держава готова до їх вирішення та подолання. Також ми почули звіти щодо виконання попередніх рішень РНБО. Перший звіт від Служби безпеки України щодо боротьби з контрабандою. Результат – 45 мільярдів гривень. Саме настільки збільшились надходження до державного бюджету від моменту введення рішення в дію. Другий звіт від МВС щодо злодіїв в законі і кримінальних авторитетів. На сьогодні всі вони видворені з території України. Один залишається у лікарні. Ми щиро бажаємо, аби він якомога швидше покинув лікарняну койку і нашу країну. На жаль, він не зможе зробити це на приватних літаках, які потрапили під санкції РНБО навесні. Хтось, до речі, намагався обійти це рішення і перереєстрував літаки на нові компанії. Сьогодні всі вони потрапили у нові санкційні списки. Всім нашим громадянам я щиро бажаю міцного здоров'я. Вакцинуватись, аби не потрапляти у списки МОЗ. Живіть за законом, аби не потрапляти у списки РНБО. Всім 36,6. Бережіть себе і Україну.